Вітаю вас, мої неванильні котики. Сьогодні ми поговоримо з вами про культовий серіал, який став дуже відомий, і його передивились мільйони жінок по всьому світу. Я виросла на цьому серіалі, інші люди виросли. І ще й моя донька дивилась цей серіал. Так, мова про вишуканий Нью-Йорк, про красиві зачіски, моду і жіночу дружбу. Це серіал Sex and the City, Секс і місто. Дочекайтесь до кінця, я вам розповім, з ким ви можете себе ідентифікувати, з якою героїнею, і чому це може стати вашим guilty pleasure. Чому цей серіал все ще заходить і поколінню старших жінок, і поколінню 40+, і 30+, і навіть 20+. Тому що він дуже легкий. Його дивитись дуже цікаво, серії дуже короткі, по 20-25 хвилин. Далі, там є персонажки, які закохують в себе своєю невимушеністю, гумором. Серіал дуже легко сприймається, і в той самий час там є щось цікаве. Тобто кожна серія, в ній є щось цікаве для вас, де ви знайдете якусь ситуацію, яка була, можливо, в вашому житті. Керрі Бредшоу. Давайте розбирати героїнь. Перша – письменниця, фантазерка, мрійниця. Вона шукає велике кохання у великому місті Нью-Йорку. Закохана в містера Біга. Чесно, мене підбишував цей містер Біг, тому що в них були гойдалки на максималках. Тобто вона така мрійниця, кудись біжить, падає, незграбна, спотикається. Вона ікона моди, шопоголік, в неї колекції взуття. Тобто вона любить на максималках, живе на максималках. Тобто все в неї так максимально і така трохи незграбна, і драма-квін, драматизує. Інколи мені здається, що я це Керрі, яка біжить у своїх туфлях Діор, десь падає, десь там помиляється. І це про що? Вона дозволяє собі бути смішною. І це виглядає природньо. Я пам'ятаю, як вона пукнула в ліжку, і це був дуже смішний момент. Але стільки сорому відчувалось, і вона подумала, о Боже, що навіть її зараз чоловік не буде любити, коханий містер Бік. Що мені не подобалось у ній? Що вона постійно закохувалась в чоловіків дуже легко, дуже так невимушена, запрошувала до себе. Я не знаю, як в Нью-Йорку, чи можна отак от запросити просто людину, не боятися. Така, ну не знаю, якась іділія. І мене підбішувала всю дорогу весь цей серіал, що вона страждала за цим містером Бігом. Чому ти постійно там за цим містером Бігом ходиш, упадаєш, чим він такий привабливий. Але, здається, я розумію, що це просто хотіли показати отакий персонаж. Тому, дівчатка, якщо ви бачите ви в собі оцю десь Керрі Бредшоу, це також гарно. Це про вашу мрійність, про те, що ви можете бути живою, що ви не боїтеся бути смішною, десь незграбною. Тобто це про те, щоб посміятися над собою, це про те, щоб бути фантазеркою, мрійницею і творити. Тобто хтось малює, хтось пише картини, хтось пише колонку, як Керрі Бредшоу в цій газеті. Також вона постійно скупляла взуття, тобто вона ще й шопоголік. Отже, вона закохує в себе, Сара Джесіка Паркер, саме так зовуть цю акторку, своєю такою грайливістю, невимушеною фантазією, і це те, що ми можемо взяти у цієї персонажки. Міранда супер така інтелектуальна адвокатка, саркастична, іронічна. В той же час вона їсть тортики з помиєю. Так, був такий сюжет. Кар'єра для цієї жінки понад усе, але материнство змінило повністю її життя, вона перевернула. Страх прив'язатись, тобто в неї постійно уникливий стиль прив'язаності. Вона боїться прив'язатись до якогось чоловіка і постійно тікає від стосунків. Тобто Міранда – це такий внутрішній контролер, який є в кожної жінки. Все має бути по поличках, все має бути по плану, але серце – це не юрист, серцю не накажеш, як то кажуть. Які там були цікаві епізоди, які викликали в мені протиріччя? По-перше, показали українку-прибиральницю, яка порушувала межі Міранди і втрутилась в її особисте життя. Що відбувалось? Вона відкрила шухлядку, побачила Мірандин вібратор і замінила його на Біблію, що ця українка така набожна, чомусь вона схожа була більш на італійку або якусь румунку, точно не на українку. Ось такий стереотип про українців. В той самий час росіянців показують якимись красивими, про велику російську культуру, коли Керрі Бредшоу закохалась в росіянця по сценарію, там один із епізодів є такий, да, ціла серія про це, то він такий був в шарфіку, в Парижі, все таке інтелігентне, красиво. От бачите, як все ж таки Захід ідеалізує досі велику російську культуру, великих росіянців, а в лапках великих.
І це таке щось вишукане, прекрасне і красиве, а українка – це прибиральниця. Це мені не сподобалось. Саме це видно було в цьому епізоді про Міранду і в серії про закоханість в росіянина. Далі, третя наша героїня – скромна, мрійлива, мила католичка Шарлота, яка також закохувалась дуже часто в різних чоловіків. Вона мріяла про родину, про сімейне вогнище, вона вірить в справжню любов, вона має комплекс відмінниці, тобто в неї все має бути відмінне. Вона готова жертвувати собою, своїми переконаннями. Коли вона, наприклад, перейшла в юдаїзм заради чоловіка, одружувалась декілька разів. Тобто Шарлота, як та троянда, вона така красива, гарна, але вона має шипи. І згадалась мене сцена, коли Шарлота робила таку наліпку на пеніс свого одного з чоловіків, з яким вона була одружена. На щастя, потім розлучилась, щоб перевірити, чи є в нього ранкова ерекція, чи ні. Чому він з нею не хоче сексу. І що виявилось, що чоловік просто мастурбував на журнали. Тобто він був порнозалежним. Тобто вона, героїня Шарлоти, вона вірить в казку, вона трошки така наївна, трошки така дуркувата, всі над нею підсміються, і також її подруги, але вона має свою мету – одружитися, мати дітей, і це непогано. Це про те, що в кожній жінці в нас є Шарлота. Тобто вона така мила, мрійлива, м'яка, але знає, чого хоче, і йде до своєї цілі. Четверта героїня – Саманта. Впевнена, сексуальна, фліртує зі світом, така бестія. Подивіться моє відео, чому чоловіків обирають кугар. Тобто це жінка, яка старша, чому чоловіки закохаються в таких жінок. Саме що підкупає в Саманті? Вона дуже розкута, вона ламає стереотипи, вона ламає табу, вона бізнес-леді, керує HR-компанією. Секс – її суперсила, тобто вона класно фліртує. Саманта це, і секс – це одне й те саме слово, можна сказати. Вона прийшла через рак грудей, обговорює табу своїми подружками, вона прибігає на якусь подію, на бранч, вони зазвичай збирались подруги, 4 подруг за бранчем і обговорювали новини і плітки. Тобто Саманта ламає стереотипи, вона бунтарка, вона фліртує з чоловіками і не боїться говорити про секс. В той же момент вона дуже сильна і незалежна жінка. Тобто це така внутрішня впевненість. В той же час, коли я дивилась, інші розбори казали, що от у Саманти висока самооцінка. На мою думку, у Саманти висока зовнішня самооцінка, то, що ми бачимо, як вона себе презентує, як вона себе несе, як вона фліртує і використовує секс як суперсилу. Я думаю, що все ж таки самооцінка в неї була не дуже, тому що я пам'ятаю епізод, коли Саманта була прям обсесивна так, думками своїми занурена в свою зовнішність. Вона боялась панічно постаріти, вона боялась, що хтось побачить якісь її недоліки, постійно ходила в тренажерну залу. Тобто це також каже про її невпевненість, внутрішню невпевненість, і постійно уникала любові і кохання справжнього. Так, вона з чоловіками займалася сексом, вона їх в себе закохувала, але сама своєму серцю не давала закохатись. Дуже багато сексизму в цьому фільмі, але ж даємо цьому фільму шанс, тому що він був знятий ще в 90-х роках. Тобто нульові, 90-ті ще тоді не було так чутно про фемінізм, особливо в країнах пострадянських. І Америка також показала нам світ, тодішній Нью-Йорк, тодішню Америку. Зараз все, звичайно, змінилось. І дуже красиві краєвиди, красиві парки, красиві прогулянки, зачіски і таке інше. Тому в цьому серіалі присутній сексизм. А на Саманті показали, що ось така вона внутрішня, впевнена, але в той же час боїться постаріти, робить собі пілінг, як в неї це все злізало, і вона з вуалькою ходила. Але Саманта могла за 5 хвилин вирішити будь-яку проблему, наприклад, пройти в клуб і ще кудись. Що можна додати про цей цікавий серіал і чому я його рекомендую? В ньому вагон жіночої підтримки. Тобто підтримка справжня, підтримка щира, справжня sisterhood. Тобто вони сміються, вони плачуть разом, вони поїдають морозиво, вони підтримують одна одну, ще без табу і сорому обговорюють про секс і стосунки. І чоловікам буде дуже цікаво послухати, як же ж говорять, що про них говорять жінки.
і дізнатися, посидить, послухати, як мишка, яка підслуховує, про що говорять жінки. Sex and the City і реальність. Серіал, він дуже гіперболізований, тобто ми бачимо себе у кожній героїні. Поскануйте себе, подумайте, на кого ви схожі. Можливо, от як я себе там бажаю, я Саманта і трошки Керрі. Тобто я не соромлюсь обговорювати табу, я не соромлюсь обговорювати сексуальні теми. Десь я незграбна, десь я весела, десь я жартую, десь я Міранда і так далі. І так далі. Якщо ви себе проаналізуєте, це буде для вас такий класний тест. Ідентифікація, тобто з ким ви себе ідентифікуєте, з якою героїнею. Я Міранда, або я більше Керрі, або я, тобто, щоб себе проідентифікувати, ви можете подивитися, як guilty pleasure цей серіал, або передивитися. Що ще? Саманта в Абу-Дабі, це окрема історія, коли вже зняли вже другу частину цього фільму. Я думаю, що і я чула, що Дубаї заплатили дуже багато, щоб розвіяти міфи про Дубаї. Зараз там обстріли, про які класні Дубаї, як там насправді класно живеться, і життя там не таке, як здається, що там насправді і немає того патріархату, що там і не принижують жінок. Тобто це також продовження історії, воно смішне, воно драматичне, вже не те, як фільм. Да? Напишіть свою думку, до речі. Мені серія сподобалась, вона така мила, смішна, як Саманта полетіла в Дубаї, там з подругами, і що там вона робила, як вона ходила в туфлях на підборах, посеред розкоші і арабських чоловіків. Дуже цікава серія. Отже, що я вам рекомендую? Я вам рекомендую передивитися цей серіал, подивитися на краєвиди, ідентифікувати, хто ви з цих героїнь. Це буде для вас такі, як домашнє завдання, тест. Це guilty pleasure, це якось відволіче від вас від жахливих новин, які відбуваються в світі. І покаже, що можна справді дружити з жінками, що міф змія на черепасі, що це все неправда, що жінки насправді вміють дружити. І на відміну від чоловіків, які також пацючать один про одного, повірте мені, які також говорять, обговорюють один одного, які також підставляють один одного, всяке буває. Тому що в суспільстві досі існує міф, що от чоловіча дружба, вона справжня, а жіноча, вона якась така несправжня, вона якась така фейкова, що жінки насправді не підтримують. І, до речі, я вам пропоную задонатити на збори ветеранка. Да, є у нас такий фонд, який підтримує Оксана Забушко. І не тільки Оксана Забушко, багато відомих жінок, які воюють на фронті. І зараз дуже багато жінок, які волонтерять, які допомагають війську, які самі є у війську. Тому міфи про те, що всі жінки якісь такі недалекі, якісь дурочки, якісь не розуміють, не вміють дружити, це все міфи і стереотипи. Тому прошу вас задонатить, подивитись серіал і отримати від нього насолоду, кайф і оцей післясмак нью-йоркської теплої осені. Пишіть, що ви думаєте про цей серіал, чи розбирати ще його, тому що там кожна серія – це окрема історія. І кожна окрема історія, в ній є свій сенс, яку варто подивитись і проаналізувати і чоловікам, і жінкам. Що ви можете взяти у цих героїв? Наприклад, у Керрі можна взяти легкість і креатив, тобто творчість. Міранда можна взяти від неї розум і незалежність. Шарлота – віру в любов, віру в людство і так далі. Саманта – впевненість в собі, хоча б зовнішню, це моя суб'єктивна думка, що я вважаю, що вона не дуже впевнена. Це вже я як психолог розбираю. І свободу буде з собою, тобто свободу виражати себе. Це ми всі можемо взяти у Саманти. Sex and the City – це не просто якийсь секс, це про нас. Це про наші недоліки, про те, що ми шукаємо себе, підтримуємо подруг, можливо, мріємо, кохаємо і кохаємось, помиляємось. Іноді ми чудні такі, іноді нас, можливо, хтось не розуміє, особливо чоловіки кажуть, ой, женська логіка, і тут стереотипи, і всі ці нашарування, так? І я вам дуже рекомендую його подивитись все ж таки і розвіятись. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з ким ви себе ідентифікуєте, що ви хочете, щоб я далі розібрала, чи подобається вам цей серіал, чи я вас запалила цією пристрастю до цього серіалу, і, можливо, цей серіал Sex and the City буде вашим таємним guilty pleasure.